Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до фінського Конті Лахті, де сьогодні відбудеться дві гонки. Перша гонка у чоловіків на 12,5 кілометрів. Гонка переслідування. Нагадаю, напередодні була дуже цікава боротьба між Мартином Фуркадом і Ондрюшем Моровіцем. І в підсумку лише 60 секунди виграв лідер загального заліку Мартин Фуркад. Ну ось Ондрюшем Моровіц на ваших екранах, він сьогодні під другим номером. А вийде на трасу 32-річний спортсмен із Чехії, який пропустив П'єнчанг. Але зізнався, що це лише допомогло йому зберегти свою свіжість. Він вдало виступав на чемпіонаті світу у Хільсені. Нагадаю, у спринті був п'ятим, у персюті був також п'ятим, тобто поблизу п'єдесталу пошани. Ну і підсумку вдалося піднятися на подіум вже в індивідуальній гонці, де став срібним призером, поступившись лише сенсації цього турніру американця Лоулу Бейлі. Надзвичайно важка траса тут в Конті-Алахті. Напередодні, на жаль, ми зіштовхнулися з величезними проблемами, як у жінок, так і у чоловіків. Навіть попри непогану роботу на вогневому рубежі, насамперед це стосується жінок, у нас не було високих результатів. І сьогодні будемо сподіватися, що стабільність на вогневому рубежі допоможе українській команді підтягнутися вище. Ну і плюс, звичайно ж, сподіваємося на те, що вдасться додати у швидкості. Мартин Фуркад сьогодні буде лідером. Він першим піде на трасу, Ондрюшем Моровіц, відповідно, одну секунду програватиме. Далі Еміл Гегле-Свенсен, який виграв напередодні у заочній боротьбі у Йоганнеса Бьо, фінішувавши третім. На останнє коло пішли фактично водночас Йоганнес Бьо і Еміл Гегле-Свенсен. Ну, якщо дивитися на результати, зрозуміло, що у спринтерській гонці водночас дуже умовне поняття. Але Свенсен хороший темп на останньому колі продемонструвавши, зумів вигризти для себе бронзову нагороду. Нагадаю, що у Свенсена небагато успіхів було у цьому сезоні. Він ставав другим у Поклюці у гонці переслідування, третім був у спринті в Нове місто. Третій результат у нього був також в Рупольдінгу у спринті і друге місце у Персіоті. Ось усі особисті подіуми для Еміла Хегле-Свенсена цього сезону. Нагадаю, що українська команда виступила вкрай невдало. Ну, швиденько пробіжимося по результатах. Лише один український спортсмен потрапив до залікової зони. 26-те місце посів Дмитро Підручний. 42-м став Артем Прима, 47-м Сергій Семенов, 57-й Олександр Жирний, 59-м був Володимир Сімаков. Кваліфікувалися усі п'ятеро, але подивимося, чи усі вийдуть на старт цієї гонки. Зв'язувалися з нашими хлопцями, але до останнього тренери вагалися, по-перше, з стратегічних міркувань, тому що попереду, нагадаю, ще у нас індивідуальний мікс і змішана естафета. Чи виставляти повністю усю команду на сьогоднішню гонку, чи деякі з спортсменів пропустять сьогоднішні перегони. Ну, бачимо вже Дмитра Підручного, на дальньому плані проминув Дмитро Підручний. Україна полюбляє змагатися, полюбляє себе у такому тренувально-змагальному тонусі постійно тримати. Якщо є можливість, Дмитро Підручний зазвичай не пропускає гонок. До того ж, зараз закінчення сезону. Потрібно боротися за своє місце під сонцем, за своє місце у заліку 25 найкращих, для того, щоб мати можливість взяти участь у останній гонці цього сезону, у мас-старті, який відбудеться вже у Голмен-Колені. Мартин Фуркад на ваших екранах. Мартин Фуркад, який цього сезону налаштований завоювати не лише великий кришталевий глобус, який вже за великим рахунком у його кишені, тому що де-юре оформив, гарантувавши собі солідний відрив від переслідувачів Мартин Фуркад, але й також бореться за малі кришталеві глобуси. У спринті питання вирішено щодо малого кришталевого глобусу. А є питання в інших дисциплінах, зокрема у гонці переслідування. Невеличкі шанси зберігає Антон Шипулін, але для цього насправді потрібно, щоб фантастичний збіг обставин був, тому що Мартин Фуркад зараз 107 очок виграє. Тобто, самі розумієте, Мартину Фуркаду не потрібно потрапляти до переліку призерів. І не лише переліку призерів, але й, власне, спортсменів, які набудуть залікові очки Конті-Алахті і Голмен-Колені, а Антону Шипуліну потрібно набирати фактично максимум для того, щоб усі суто теоретичні шанси реалізувати в залікові очки і відповідно виграти боротьбу за малий кришталевий глобус. Але це все така фантастична площина. Насправді Мартину Фуркаду сьогодні до снаги оформити
черговий малий кришталевий глобус. Ну що ж, стартував Мартін Фуркат, стартував лідером. Он же Моревець одразу кидається навперейми. А Моревець за спиною йтиме у Мартіна Фуркада. Я думаю, що у цій парі вони дістануться першого вогневого рубежу. Далі Еміл Гегле-Свенсен і Йоганнес Бьо. Така норвезька пара сформувалася у групі переслідування. Арт Пайфер, п'ятий номер, 22 секунди, 23 у Едера, 25 секунд у Андрієса Расторгувівса. А дуже прикро напередодні було за цього балтійського спортсмена, який вже кілька років серед найкращих біатлоністів світу. Він мав кілька перемог на етапах Кубка IBU. Неодноразово був близьким до п'єдесталу пошани, але потрапляючи в квіткову церемонію, жодного разу так і не піднявся відповідно до трійки призерів. Напередодні навіть міг боротися за золоту нагороду. Якщо подивитися на сухі цифри, 25 секунд програшу, то це, можливо, трошки більше, ніж вартість одного штрафного кола. Але зрозуміло, що мотивація зовсім по-іншому працює, коли ти борешся за шосте місце, коли ти працюєш і борешся за перше місце. Я переконаний, що якби з нуля він працював, то Андрій Старгою своє золото не відпустив би. Дмитро Підручний вирушив у нас на трасу. Дмитро Підручний, який, нагадаю, 26-м сьогодні стартував. Готується зараз Артем Прима, у нього 42-й стартовий номер. Ну і після старту усіх спортсменів поговоримо про тих, хто сьогодні не вийшов на ці перегони у складі нашої команди і у складі інших збірних, які також зрозуміло, що мають свій стратегічний план щодо підготовки і боротьби вже протягом завтрашнього змагального дня. Нагадаю, у нас повертаються новітні дисципліни, найбільш модернові дисципліни. Це індивідуальний мікс, формат, який прийшовся до смаги завдяки різдвяній гонці, яка традиційно перед Новим роком відбувається в Гельсінкірхені, і відповідно змішана естафета. Свенсен і Бьо залишаються у групі переслідувачів. Ну, фактично той самий інтервал мають, що й на початку цієї гонки. Далі група трошки відстала. У нас Бьо, Едер, Расторгувівс і Пайфер. До речі, одразу скажу, що Юліан Ебергард сьогодні не вийшов на старт перегонів. У нього виникли проблеми із шиєю. І Юліан Ебергард, який вважається одним із найсильніших лижників у сучасному біатлоні, у нього одна з найкращих швидкостей, якщо дивитися загалом по сезону. Ебергард сьогодні пропускає цю гонку. І під питанням, чи зуміє Ебергард відновитися відповідно до завтрашнього змагального дня. Як би там не було, але це один із лідерів команди. Я думаю, що якщо все буде гаразд, Ебергард знайде собі місце або в індивідуальному міксі, або ж у змішаній естафеті. А Дмитро Підручний у нас на 25-й позиції. Але тут, де Дмитро Підручний, власне, не відіграв одного місця, просто Юліан Ебергард не стартував. І саме через це Дмитро Підручний має 25-те місце, а стартовий номер в нього, нагадаю, 26-й. Артем Прима на даний момент йде 39-м на попередній контрольній позначці. Зараз чекаємо на його результат. Оновляться дані вже на позначці 1,1 кілометри. Артем Прима 41-м йшов хвилину і 39, поступаючись своєму супернику Мартену Фуркаду, який є лідером цієї гонки. Мартен Фуркад вже подолав із Ондержем Моревцем позначку 1,8 кілометри. До речі, збільшили свою перевагу над норвезьким тандемом переслідувачів. Свенсен і Бьо вже програють, як бачимо, фактично 14 секунд на Конті-Алахтинській стіні. Зараз перебувають якраз ці спортсмени. Надзвичайно важкий підйом. Підйом, який, напевне, в кошмарах сниться біатлоністам, що беруть участь в етапі Кубка світу тут в Конті-Алахті. Напередодні Дмитро Підручний, даючи інтерв'ю одному із українських видань, говорив, що не надто полюбляє якраз цей етап через відсутність великої кількості вболівальників. Не відчувається атмосфера і емоційне тло для виступу не найкраще. Якщо порівнювати, звичайно, з Німеччиною, де фактично на кожному кроці стоять болівальники, підганяють, гудять, підтримують, вигукуючи твоє ім'я, зовсім інший емоційний, так би мовити, фон. А сьогодні усі п'ятеро у нас стартували. І Дмитро Підручний, і Артем Прима, і Сергій Семенов, і Олександр Жирний та Володимир Симаков. 25-та, 41-та, 45-та, 54-та і 55-та позиція зараз були. Дмитро Підручний, до речі, скинув швидкість
програв 3 позиції і зараз на Познесі 1,8 кілометри. У Дмитра Підручного вже був 28-й результат. А прийшли на вогновий рубіж Мартан Фуркат і Ондрій Муравіс. 92% у Мартана Фуркада у стрільбі лежачи. Фантастичний показник. Ну, взагалі, все, що більше 90% – це фантастика для сучасного біатлону, особливо враховуючи швидкострільність спортсменів. У Ондрія Муравіса середньостатистичний показник 87%. У Свенсена 90, до речі, у Йогана Сабьо 89. Ну і Фуркат підтверджує ці цифри. Фуркат залишається лідером. Він стріляв до того швидше, ніж Ондрій Муравіс. Муравіс також закрив усі мішені, але програватиме десь 6-7 секунд зараз Мартену Фуркаду, тому що стріляв набагато повільніше. А Сімон Едер! Сімон Едер швидко закриває усі мішені. Третім стає Сімон Едер. За рахунок звичної для себе швидкострільності зараз розібрався. Андрій зараз Таргуєв повертається до шістки найкращих. Арт Пайфер сьомий. Улеанар Бердала зараз бореться за вісімку. Фуркат, Муравіс, Едер. Зверніть увагу, що ось першим хибить Бердален. Попередні 7 спортсменів відстрілялися на нуль. Попри невеличкий поміркований вітерець, який присутній на вогневому рубежі. Тут в Конті Аллахті Дмитро Підручний зараз на вогневому рубежі. Підручний стріляє точно. Чекаємо зараз на результати також Артема Прима, Сергія Семенова, Олександра Жирного і Володимира Сімакова. 41-ша, 42-га, 52-га і 55-та позиції відповідно були на підході до вогневого рубежу. Зараз повинен покращити своє місце Дмитро Підручний. Чекаємо на його результат вже при виході. Ось вирулює Дмитро Підручний, перетнувши контрольну позначку. В нього 17-й результат, хвилину і 12 секунд. Програє Дмитро Підручний. Прийшли на вогновий рубіж Прима і Семенов. Дивимося за їхньою стрільбою. У Прими один промах. У Семенова нуль. Залишаємося тут, тому що з'являться зараз Олександр Жирний і Володимир Сімаков. Вони 52-й і 54-й місце. Ось Сімаков вже є його титр, ну і з'являється титр Олександра Жирного. На жаль, як бачимо, провальна стрільба і у Жирного, і у Сімакова. У Жирного 2 промахи, у Сімакова 3 промахи. І вони залишаться, на жаль, серед аутсайдерів. При цьому зараз відкотяться вже у часовому еквіваленті далеко назад і навряд чи сьогодні претендуватимуть навіть на залікову зону. Ну, у нас є прогрес у Дмитра Підручного. Нагадаю, 17-та позиція у нього була після вогневого рубежу. Серед лідерів особливих змін зараз немає. Йоганнес Бьо лише повернув собі третє місце. А разом із Свенсеном Сімон Едер, який був третім після вогневого рубежу, відкотився трохи далі. Але при цьому всі перетрубації в групі переслідування будуть постійно проглядатися. Сімон Едер намагатиметься брати своє за рахунок вогневого рубежу. Я відзначаю, до речі, прогрес Антона Шипульна, який зумів 17 місць відіграти. Був 12-м, стартуючи 29-м. Зараз вже на 10-й позиції Антон Шипулін. Антон Шипулін є якраз визнаним фахівцем із контактних гонок. І, як бачимо, вдається йому знову ж таки підтвердити свій статус. Оле Анар Бердален – єдиний спортсмен зараз серед переліку 20 найкращих, який має одну хибу у своєму пасиві. Оле Анар Бердален зараз йде з одним промахом, відповідно, на 12-й позиції. Ну, а ми давайте швиденько підемо на 40 секунд реклами і повернемося до Конті Аллахті.
Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. А позначка 4,3 кілометра. І бачимо, що Мартин Фуркат трошки додав, накинув ще кілька секунд переваги. Он Держи море, це йде другим. Йоганнес Бьо третій, далі Свенсен, Растаргуєвс, Едер Пайфер. Ну і далі група переслідувачів на чолі із Антоном Шипульним, який вже вибрався з 10-го місця на 8-ме. А кілька слів про українців. Дмитро Підручний втратив дві позиції, 19-те місце зараз було на попередній контрольній позначці. Далі Сергій Семенов у нас 35-й, 44-й Артем Прима, 53-й Олександр Жирний. На жаль, останній 55-й Володимир Семаков. Чому останній? Тому що 5 спортсменів сьогодні не стартувало. Це окрім Юліана Ебергарда, який, нагадаю, посів 9-те місце в спринті, також не вийшли на старт. Ян Савіцький, який був 37-м, Антон Бабіков, що фінішував 38-м. Румун Фаур, який був 52-м, і росіянин Цвітков, який закінчив спринтерську гонку 60-м. Мартан Фуркат у статусі одноосібного лідера із показником 92% у стрільбі лежачи приходить на другий вогновий рубіж і тримає ситуацію в своїх руках. Один промах у Мартана Фуркада дає шанс зараз Фуркат своїм суперникам. Я думаю, спіймало це зойк розчарування вуха біатлоністів, що зараз стріляють. Ондрежі Морес також хибить одного разу, пішов вже. Тут якась проблема у титрах виникла у нас. Показали промах у Ондрежі Моревіца, але при цьому закриті мішені усі п'ять. Зараз візуально будемо дивитися, Ондрежі Моревець вирулює у нас. Це означає, що все ж таки у нього не було хиб на вогновому рубежі. Підвела техніка, зафіксувавши хибний промах. І Дмитро Підручний у нас з'являється зараз на вогновому рубежі. Дмитро Підручний, який на підході мав хвилину 13 секунд відставання і 19 місце посідав. Все добре у Дмитра Підручного. 10 з 10 на даний момент. А результат найкраще з українців. Дмитро Підручний зараз повинен ще вище піднятися. Приблизно 12-13 позиція вимальовується для Дмитра Підручного. Сімон Едер, кулеметник Едер, який є не надто швидким на колах, але при цьому є достатньо ефективним. На вогновому рубежі зараз очолює гонку. Ондрежі Моревець залишається другим. Третім іде Андрій Сарастаргуєс. Мартан Фуркат після промаху відкотився на 5-те місце. Наш Дмитро Підручний 14-й, але вже в інтервалі менш ніж хвилини від лідерів. Сергій Семенов на вогновому рубежі. Зараз на четвертій установці працюватиме Сергій Семенов. Два промахи, на жаль, у Сергія Семенова. Це достатньо багато для того, щоб претендувати на високе місце. Артем Прима зараз на вогновому рубежі. Ну і трохи пізніше з'являться Олександр Жирний та Володимир Симаков. Нагадаю, 53-та і 55-та позиції відповідно. У Прими все гаразд, у нього нуль. А зараз повертаємося на трасу, тому що через хвилину лише з'являться Жирний і Симаков. Ну ось лідери нашої гонки. Лідером став Андрій Растаргуєвс, який випередив, як бачимо, Сімона Едера та Ондрежа Мореця, але там вже за спиною гаряче дихання найкращого спортсмена останніх років Мартана Фуркада відчувається. Мартен Фуркат, який дозволив собі один промах, так само, як і Йоганнес Бьо, але за рахунок хорошої швидкості тримається зараз у десятці найсильніших ці спортсмени. Растаргуєвс, Едер, Моревець, Фуркат, Свенсен, Пайфер. Така шістка найкращих. Пайфер трошки просідає. Пайфер вже має десь 3-секундну шпарину. Ну і давайте зараз подивимося на стрільбище. До нас Олександр Жирний з'явився. Жирний стріляє точно. Володимир Симаков також на вогновому рубежі зараз.
Семакова, на жаль, ще два промахи сьогодні. Повністю розвалилася стрільба Володимира Семакова. І, напевно, ми вже не будемо повертатися до візуального, так би мовити, висвітлення стрільби Володимира Семакова, тому що вістування солідне і вістування вже складатиме порядка 5 хвилин. І фактично на коло може програвати Володимир Семаков, зокрема після 3-го вогневого рубежу, який зараз, схоже, вже найближчим часом проходитиме спортсмени із щільної групи. Андрій Старстеркович, Симон Едер, Ондрій Моровець, Мартен Фуркат, плюс Свансен та Пайпер. Ми швиденько на 40 секунд реклами йдемо, для того, щоб вчасно повернутися вже на вогневий рубіж. Спонсор трансляції – генеральний спонсор Федерації біатлону України. Спонсор показу – професійна лінія «Фортес». «Фортес» – сила здорового волосся. Офіційний спонсор Федерації біатлону України – газова компанія «Скала Терціум». Постачальник енергетичних ресурсів та надійний партнер вашого бізнесу. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, підбиваємо підсумки зараз першої частини гонки. Дмитро Підручний має прогрес. У нього 2-0, 14-та позиція на даний момент. Він 59 секунд програє лідеру, яким є Андріс Растаргуєвс. Артем Прима зараз йде 38-м. У Сергія Семена, на жаль, було 2 кола штрафу і викотився із залікової зони. Сергій Семенов, 44-та позиція. А 53-м залишається Жирний, 55-й Володимир Семаков, але його програш вже 4 хвилини 42 секунди складає. І враховуючи швидкість Володимира Семакова, я не здивуюся, якщо сьогодні стане круговим Володимир Семаков. І завчасно лідери наздоженуть, відповідно, цього спортсмена. На жаль, сьогодні не йде стрільба одного з українців. Ну що ж, перша стійка цієї гонки. І фактично водночас на вогневий рубіж прийшли 6 спортсменів. Симон Едер хибить. Мартен Фуркат також хибить. Усіх по одному промаху. Арт Пайфер має шанс. 5-5 у Арда Пайфера. І це означає, що Арт Пайфер зараз стане лідером цієї гонки. Фантастична інтрига у нас сьогодні закручується. Йоганнес Бьо зараз на вогневому рубежі. У Йоганнеса Бьо також є одна хиба у пасі. Матвій Єлісєєв, Антон Шипулін. Обидва росіяни, до речі, зробили прогрес. 27-ме місце було у Єлісєєва, у Шипуліна 29-та позиція. І зараз претендують на входження навіть до десятки найсильніших. Ну, в принципі, вони там були. Щодо покращення позиції йде мова. Шипулін її покращить. Забув палицю зараз Антон Шипулін, Матвій Єлісєєв також стартує поруч з ним. І Дмитро Підручний приходить зараз на вогневий рубіж. У Гаранчева 2 промахи, у Лоу Лабелі 1 промах. На жаль, 1 промах у Дмитра Підручного, але, в принципі, як бачимо, з точки зору стабільності роботи на вогневому рубежі це не фатально. Тому що в усіх спортсменів зараз на 3-му вогневому рубежі були проблеми, і фактично кожен з них мав по одному колу, як мінімум, після першої стійки цієї гонки. Арт Пайфер – один із 3 спортсменів, які мають зараз нулі. Пайфер, Шипулін і Крістіансен. Це найкраще в сьогоднішній гонці з точки зору стабільності проходження вогневого рубежу. Чекаємо зараз Артема Приму і Сергія Семенова, які на підході до вогневого рубежу. Дмитро Підручний вийшов 15-м зараз. А Дмитро Підручний, який буквально 6 секунд програє Лоулу Беллі. Беллі вже почав втрачати в плані швидкості. І можна з ним поборотися безпосередньо на дистанції. Давайте на стрільбі ще подивимося. Там зараз Артем Прима і Сергій Семенов будуть працювати. У Прима 1 промах. У Сергія Семенова, на жаль, 2.
4 промахи загалом у Сергія Семенова, відповідно, 2 промахи у Артема Прими. Дочекаємося їхнього результату. Ну, за результатами Жирного і Симакова вже будемо слідкувати лише в онлайн-трансляції, тому що зараз цікавої боротьби вистачає у нас безпосередньо на трасі. На жаль, і Жирний, і Симаков серед аутсайдерів, до того ж, з великим відставанням не лише від лідерів, але й навіть від залікової зони йдуть. Арт Пайфер у нас є лідером, але, як бачимо, дуже швидко нас догнали Арта Пайфера. Лише одну секунду програємо Мартен Фуркат, Андрій Растаргуєв третій. Синхронно, нагадаю, на коло штрафу пішли Фуркат, Растаргуєв, Едер, Моровець і Свенсен. І вони залишаються зараз у шістці найкращих, наздогнавши Арда Пайфера, лише один вогневий рубіж чекає на цих спортсменів. Антон Шипулін ще одну позицію відіграв. Зараз він випередив Ветлеса та Крістіансена. Йоганес Бьо йде дев'ятим і на десятому місці боротьба між Матвієм Єлісієвим, Лукасом Гофером і Тимофієм Лапшиним. Як напередодні обмовився диктор, а тут два диктори, один фінською мовою говорить, інший російською, тому що недалеко кордон державний із Росією, і чимало болівальників всієї країни приїхало підтримати свою команду. Так ось сказав російськомовний диктор, що найкраще серед росіян кореєць Тимофій Лапшин. Нагадаю, що Лапшин став 18-м у спринтерській гонці. Мартан Фурка зараз випередив вже, як бачимо, Симона Едера, Арда Пайфера, Андрій Растаргуєвся, і саме Мартен Фуркат везе на собі групу лідерів цієї гонки. Наближається до контрольної позначки на Конті Алахтинській стіні. Зараз Мартен Фуркат. У нас у Дмитра Підручного 16 результат, вже на позначці 8,6 кілометри. Дмитро Підручний зараз поступився Євгенію Гаранічеву. Але між ними лише 0,3 секунди. Ну, ось чергова контрольна позначка, на якій звіримо, так би мовити, годинник. І подивимося на результати Дмитра Підручного перед останнім вогневим рубежем. До речі, Симаков тільки-но прийшов на нього. Ну, а ми йдемо на 40 секунд реклами і повернемося до Конті Алахтис. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. І зараз кульмінаційний момент цієї гонки, останній вогневий рубіж. Як бачимо, тут вирішили Еміл Хегле-Свенсен і Мартен Фуркат трошки відірватися від своїх супротивників. Це така стратегічна боротьба, намагається посмикати опонентів, збити їх з оптимального дихання і, відповідно, покращити свої відносні шанси, відповідно, на успіх. А Симаков стрілявся на нуль на останньому вогневому рубежі. Олександр Жирний мав 2 промахи. І зараз, відповідно, на 53-й, 55-й позиції залишаються ці спортсмени, але уся увага до лідерів. Не туди заїхав зараз Еміл Хегле-Свенсен, не на той килимок хотів стати. Ну і в підсумку втратив кілька секунд, і Мартан Фуркат першим розпочинає цю стрільбу, але Симон Едер за спиною. Фуркат хибить. У Фурката 2 промахи. Симон Едер хибить останнім патроном, і зараз у всіх є проблеми. Арт Пайфер, знову ж таки, як чорт з табакерки, може вискочити. Неймовірна німецька залізність, продемонстрована Ардом Пайфером, дає йому шанс сьогодні боротися за будь-яку медаль, зокрема і за золоту. Ну, за швидкістю він сьогодні програє Свенсену і Фуркаду, але нагадаю, Фуркада 2 промахи, додаткові 300 метрів дистанції. І зараз суперником головним буде, схоже, не Мартен Фуркат, а Симон Едер, який вирулює за спиною у Арда Пайфера. 7 секунд переваги має Арт Пайфер. Ондржей Морис третій, Еміл Хегле-Свенсен четвертий. Ну, Свенсену насамперед віддам перевагу, тому що дуже в хорошій формі зараз перебуває Еміл Хегле-Свенсен. І я думаю, що серед цієї четвірки він є найпотужнішим з точки зору якраз імовірного фінішного спорту на останніх кілометрах цієї дистанції. Мартен Фуркат лише п'ятий. Мартен Фуркат, який 27 секунд програє лідеру, ну і при цьому програє 14 секунд, відповідно, четвертому місці. Дмитро Підручний прийшов на вогневий рубіж на 17-й позиції. Підручна, на жаль, один промах. Дмитро Підручний схиба при виконанні останнього пострілу. Сьогодні 0-0, 1-1. Такі результати Дмитра Підручного. Зі сійкою трошки не склалося.
але це вже більш-менш непогано. А тут проблеми виникли не з заїздом на килимок, а невчасно пригальмував Мілка Клас-Свенсен і ледь не втратив рівновагу. Міг завалитися на спину, міг ушкодити гвинтівку. І це був би серйозний удар по його амбіціях у цій гонці. Нас показали нам стрільбу Мартена Фуркада, там одного разу не пройшов габарит. Трошки не пощастило французькому біатлоністу. Але сьогодні Мартен Фуркад може залишитися без медалей, тому що відстань від лідерів цієї гонки є достатньо значною. Але бачимо, що Мартен Фуркад і Еміль Кагласенсен починають нас догнати Сімона Едера і Ондрже Моревіца. Арт Пайфер, Сімон Едер, Ондржей Моревіц. Така трійка лідерів на даний момент, але Арт Пайфер дозволив себе наздогнати. 7 секунд було у нього переваги над Сімоном Едером. Едер вже за спиною Арта Пайфера. Пайфер провисає з точки зору швидкості цієї гонки. Еміль Кагласвенсен наздоганяє обох. Еміль Кагласвенсен, який вже подолав Ондржея Моревіца. Кілометр 400 метрів до фінішу. Сімон Едер починає рвати темп. Сімон Едер розуміє, що Арт Пайфер не може втримати лідерського темпу. І починає Сімон Едер відриватися. А можливо, намагаючись поборотися насамперед не так за золото, як за срібло. Тому що Свенсен зараз неймовірно щось витворяє у нас на траси. Він вже 13 секунд відіграв. І Мартен Фуркад недалеко. Мартен Фуркад на відстані лише 11 секунд від Ондржея Моревіца, ну, трохи далі до Еміля Кагласвенсена, який символізує собою зараз п'єдестал пошани. 15 секунд потрібно відіграти Мартену Фуркаду. Але ще достатньо часу і траси попереду, кілометри 400 метрів. А кілька слів про українців. У нас приймає Семенов стрілявся на нуль. На останньому вогневому рубежі зараз 21-ша позиція у Дмитра Підручного, якого був промах. А 4 місця втратив Дмитро Підручний, 33 місце у Артема Прими, 41 позиція у Сергія Семенова, Олександр Жирний і Володимир Симаков ще навіть не підійшли до вогневого рубежу. Там, нагадаю, відставання було дуже велике в обох українців. Ну і, по суті, у них сьогодні шанси на високі місця немає, навіть щодо боротьби за залікову зону. А тим часом найцікавіше у нас у групі лідерів. У нас формувалося в кількості трьох суперників. Ондржей Моревіц не зумів, як бачимо, залишитися у цій групі, але він недалеко. Ондржей Моревіц буквально 3-4 секунди програє. 700 метрів у нас залишається до фінішу. Мартен Фуркад бачить свою здобич, бачить зараз на входженні в цю контіалахтинську стіну усіх своїх суперників, але нас догнати буде важко. Наздогнати трійку лідерів насамперед. Ондржея Моревіца цілком можливо, що Мартен Фуркад дістане. Але Фуркад, звичайно ж, мріє не про четверте місце, а про медаль будь-якого гатунку. Щоправда, відставання вже значне, і Мартен Фуркад сьогодні, схоже, залишиться навіть без четвертого місця. Едер, Пайфер, Свенсен. Чи, можливо, Моревіц? Останні буквально 700 метрів залишається цієї гонки. У нас Олександр Жирний, що не відпрацював на вогневому рубежі, у нього нуль. Володимир Симаков пройшов, але лише будемо слідкувати в режимі онлайн, тому що найцікавіше зараз безпосередньо на трасі. І затамувавши подих, і тренери кожної з команд чекають на фініш цієї гонки. Сімон Едер зараз вийшов вперед. Сімон Едер і Арт Пайфер, зверніть увагу, вмикається. Арт Пайфер, який залишив собі резерв. Еміль Кагласвенсен, який виглядав найбільш потужно серед цієї трійки, поки що на третій позиції. І зараз фантастичний фініш на нас чекає. Поки що першим іде Сімон Едер, паралельно Арт Пайфер. Свенсен вже кинув боротися. І що, Пайфер вирулює першим. Пайфер фінішує першим. Сімон Едер програв 0,3 секунди, а Еміль Кагласвенсен стає лише третім. Ну, ось така несподівана розв'язка цієї гонки. Свенсен усі свої резерви витратив на те, щоб наздогнати. І Арт Пайфер феноменальний. Орден Олени Підручної, я думаю, можна вручати Арту Пайферу за його вміння тактично, грамотно проходити останнє коло і розраховувати оптимально свої сили, відповідно, на цьому останньому колі. 4-0 сьогодні у Арта Пайфера. Здається, це єдиний спортсмен, який має ідеальну стрільбу сьогоднішньої гонки. І цілком ймовірно, що вища біатлона справедливість взяла таке своє.
допомогла Арду Пайфера фінішувати сьогодні першим, завоювати золоту нагороду цієї гонки. Фантастичний фініш у нас був в сьогоднішніх перегонах. Зараз чекаємо на Дмитра Підручного, який, нагадаю, що вже 22-м, ще одне місце, на жаль, програв на останньому колі. Плюс боротьба зараз за залікову зону ведеться. Артем Прима, 36-й, 41-й, Сергій Семенов. Семенову потрібно боротися за будь-які залікові очки, тому що Семенов якраз наприкінці переліку 25 найкращих у загальному заліку. І йому потрібно якраз, як вода, як повітря, всі залікові очки. Дмитро Підручний на останніх метрах бореться за залікові очки, виграє конкуренцію. Як бачимо у досвідченого Міхеля Рьоша, Дмитро Підручний фінішує 21-м, здається. Підвисла зараз всі від дати, немає можливості подивитися точно. Так, 21-м Дмитро Підручний, Міхеля Рьош 22-й, Домінік Ландертінгер 23-й. Домінік Віндіш 24-й, Флоріан Граф 25-й. Чекаємо зараз на Приму і Семенова. Нагадаю, що обидва наші спортсмени були наприкінці залікової зони. Ну, один наприкінці, інший за нею, але на 41-й позиції Сергій Семенов, тобто міг конкурувати на останніх метрах. І подивимося, чи вдасться йому поборотися хоча б за одне залікове очко і фінішувати 40-го. На дальньому плані у нас з'являється якраз зараз Артем Прима. Прима, який бореться за 35-те місце, ні, 36-те. 36-те місце, Фабіан Клод фінішував 35-м, Артем Прима 36-й. Він виграв у канадця Гоу. Ну і схоже, на жаль, не вдалося в нас Сергію Семенову піднятися до залікової зони. З 39-ї і 40-ї. Тершан і Бауер фінішують, два словенські біатлоністи. А Сергій Семенов фінішує сьогодні лише 41-м. І приблизно через 2 хвилини ми дочекаємося тут Олександра Жирного. І через 2,5 відповідно побачимо Володимира Симакова. Вже можна підбувати підсумки цієї гонки. Цікава сьогодні була гонка. Ну, вже не настільки песимістично виглядали і результати українців. Тому що Дмитро Підручний, в принципі, зумів досягти прогресу. Нагадаю, 26-та в нього була стартова позиція, 21-та позиція за підсумками цієї гонки. У Артема Прими також прогрес, і в Сергія Семенова 42-е місце було у Артема Прими, 37-та, 36-та позиція підсумкова, і у Сергія Семенова 41-е місце у підсумку. 47-му був на старті. Тут тримаємо пам'яті, що кілька спортсменів із ранніми стартовими номерами не вийшли на сьогоднішні перегони. Насамперед Юліна Ебергарда пригадуємо. Але в будь-якому випадку і Підручний, і Прима, в принципі, пройшли цю гонку із прийнятним показником штрафних кіл. На 4 вогневих рубежах 2 штрафні кола – це нормальний показник. Це робочий показник. Ну, залишаються проблеми з фізичною формою, з функціональним ступенем готовності. Видно, що зараз на спаді уся українська команда. Найбільше це вдарило по українській збірні. Якраз тут в Конті-Алахті. Подивимося, як виглядатимуть спортсмени у Голмен-Колні. А можливо, також вдалося знаки постійна зміна часових поясів, акліматизація. Тому що ця сама команда виступала, нагадаю, у Пьончангу. Там намагалися і тренери, і керівництво федерації тримати у такому західноєвропейському тонусі спортсменів, тому що пізно лягали спати, а буквально о 3-4 годині засинали, жили за західноєвропейським часом, для того, щоб не було зворотньої акліматизації після повернення вже до Європи. Але в будь-якому випадку організм реагує на такі погодні чинники, як денне світло, і відповідно далеко не завжди вдається, попри усі намагання, обманути організм і відповідно уникнути усіх цих проблем, пов'язаних із акліматизацією і реакліматизацією. А фінішував у нас Олександр Жирний, він 51-й, це фініш нам повторили. Нагадаю, Арт Пафер
фантастично провівши останнє коло цієї гонки, вирвав перемогу, але тут ніяких питань не було. Симон Едер окинув боротьбу ще десь метрів за 15 до фінішу, розуміючи, що йому не вдасться стримати цей потужний фінішний спурт Арда Пафера. І підсумку Арт Пафер став першим, другим Симон Едер і третім став Еміл Хегле-Свенсен. Ще зізнаюся, що саме Свенсен віддавав перевагу у цій боротьбі на останньому кілометрі. Але резерві більше залишилося у Пайфера і Едра, які, можливо, не на повну силу йшли протягом усієї гонки, але зуміли цей резерв реалізувати безпосередньо вже на останньому колі. Фінішував Володимир Симаков. 51-й у нас жирний, 54-й Володимир Симаков. На жаль, серед аутсайдерів ми... Ну, на останній позиції Володимир Симаков на 54-му місці. Там справа в тому, що Кентен Фійон-Майє зійшов із траси. Зійшов з гонки і приєднався до п'яти спортсменів, які не вийшли на сьогоднішні перегони. Це Юліан Ебергард, Ян Савіцький, Антон Бабіков, Фаур і Цвітков. Тому сьогодні 54 спортсмени у підсумку були у фінішному протоколі. Не склалася гонка і в Жирного, і в Симакова. В Жирного взагалі цей сезон, як на мене, виходить чимось провальним. Про причини, напевне, фахово будуть говорити безпосередньо тренери. Чому не вдалося Олександру Жирному, принаймні, продемонструвати ті результати, які були ще попереднього сезону, коли він вважався якраз четвертим номером нашої команди. І у цьому сезоні Жирний програв конкуренцію, зокрема, і Володимиру Симакову за місце у естафетній четвірці. У Семенова сьогодні також були проблеми зі стрільбою. Два промахи на Лесі, два промахи на Сісі і підсумку 41-ша позиція у Сергія Семенова, 36-те місце, нагадаю, у Артема Прими. І 21-й найкращий результат серед українців у Дмитра Підручного. А зараз останні 40 секунд реклами і повернемося до Конті Алахті. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей і для себе. Ондрій Морець щойно був на ваших екранах. Ондрій Морець, який сьогодні не зумів поборотися відповідно за перемогу, навіть за медалі цієї гонки. Четверте місце посів Ондрій Морець. Не вистачило йому сил на останньому колі. Він одразу відклеївся від цієї групи лідерів, яку сформували Пайфер, Едер і Свенсен. Ну і підсумку завдяки спорту на останньому колі цю боротьбу виграв Арт Пайфер. Другим став Симон Едер і третє місце посів відповідно Еміл Хегле-Свенсен. Кілька слів давайте скажемо про останнє коло. Найкраще воно, до речі, вийшло у Симона Дестьо. Несподіванка певною мірою. Симон Дестьо, який фінішував сьогодні 12-м, він був найшвидшим на останньому колі. Це загальний залік перед вашими очима. Шалена перевага Мартена Фуркада, Антон Шипулін і Йоганнес Бьолеше. Я думаю, із біноклем в руках можу спостерігати за тією вершиною, на яку зійшов Мартен Фуркад за заліковими очками. Дмитро Підручний і Сергій Семенов у нас у третьому десятку, але, як бачимо, Сергій Семенов, на жаль, втратив 25-ту позицію. Це ще не фатально, тому що є кілька спортсменів, які, таке враження, не планують виступати у голмен-колоні. Тобто є перспективи пробитися навіть за першою квоту, але бажано, звичайно ж, повернути собі місце у переліку 25 найкращих. Заліточок ні від кого не залежить. А це загальний залік цієї дисципліни. Одна гонка у нас залишається персіют у голмен-колоні, але вже бачимо, що навіть теоретично Мартен Фуркад не віддасть свій малий кришталевий глобус і у цій дисципліні також. Про останнє коло я обіцяв поговорити. У нас Симон Дестьо був найшвидшим. Тарі Ібьо продемонстрував, до речі, другий результат. Тарі Ібьо, який фінішував 11-м. Еміл Хегле-Свенсен був третім. Ось Свенсен випередив за чистим часом, як бачимо, і Едера, і Пайфера. Але Свенсен усі свої сили використав на те, щоб наздогнати своїх суперників, тому що він поступався їм після останнього вогневого рубежу. Нагадаю, був промах у Свенсена. І він програвав достатньо багато Пайферу та Едеру. А, до речі, Пайфер, який переміг у цій гонці, на останньому колі показав лише 21-й результат. А загальний швидкісний показник сьогоднішньої гонки найкращий, як ви думаєте, у кого?
Напевно, ніколи не здогадається, Андрій Расторгуевс сьогодні був найшвидшим. А Бенедікт Долі, до речі, показав другий результат. Еміл Хагель-Свансен став третім. А Лукас Гофер четвертий, Євгеній Гранчі п'ятий, і Міхал Шлезінгер шостий. Мартан Фуркат лише сьомим був за швидкістю в сьогоднішній гонці, але Мартан Фуркат, потрібно визначити, що фактично кинув боротися на останньому колі, і Мартан Фуркат там суттєво відстав від лідерів. А цілком можливо, саме це позначилося на підсумковому результаті. Найкраще серед українців Дмитро Підручний 44 секунди програв Андрієсу Расторгуевсу. А Сергій Семенов став 31-м, у нього 48 секунд програшу. Артем Прима 42-й, 49-й Олександр Жирний, 52-й Володимир Семаков. Сьогодні, як бачимо, ні біглося, ні стрілялося Жирному і Семакову. І, на жаль, за кожним із аспектів вони серед аутсайдерів. А найкраща швидкострільність сьогоднішньої гонки, звичайно ж, у кулеметника Едера. Він за хвилину і 29 провів 20 пострілів. І нагадаю, що лише два промахи за такої феноменальної швидкострільності дозволив собі Симон Едер. У Артема Прима, до речі, непоганий результат. Шосте місце, хвилину і 37 витратив Артем Прима. Дмитро Підручний за хвилину і 42 стрілявся, і Сергій Семенов за хвилину і 45. У Олександра Жирного 2 хвилини і 2 секунди. У Володимира Семакова 2 хвилини і 8 секунд. Ну, фактично, за усіма показниками, на жаль, потрібно українцям додавати. У нас закінчується час першої трансляції, але нагадаю, що це не остання трансляція на сьогодні на UA перший, тому що на нас чекає ще гонка переслідування у жінок. Нагадаю, що розпочнеться вона о 16:10 за київським часом, тоді й почуємося. Дякую вам за увагу, для вас працював Андрій Стелярчук. На все добре, до побачення.